Як захистити і вилікувати безпорадних тварин? Сьогодні будемо говорити про це з гостею, яка є у нашій студії. Світлана Ракитянська, ветеринарна лікарка, власниця ветеринарної мережі. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Отож, тварини не захищені, і про це зараз говорять і ветеринари, і власники. Що зараз на часі, яке питання найболючіше для вас, як для лікарки і для тих людей, які тримають тварин? Доброго дня, Юлія. Я Ракитянська Світлана, лікар ветеринарної медицини, з досвідом роботи у своїй сфері 17 років. Власну справу маю вже 11 років. Спираючись на свій досвід та експертність, хочу заявити власникам, також суспільству про ті болючі питання, які є у ветеринарній медицині, серед колег, серед власників тварин. І що ці питання можна вирішити, лише змінивши законодавство ветеринарної медицини. Це вже не раз намагалися зробити мої колеги, але ці законопроекти були відхилені. А чому? Точної аргументації не було. Просто це було відхилення з такою аргументацією, що є роз'єднання ветеринарних лікарів. А в чому взагалі суть? В чому справа? Як ми можемо розцінити зараз важливість цього питання? Треба дивитися на те, що вже багато років власники тварин не розуміють різницю, по-перше, різниця між зоомагазином і ветеринарною аптекою, її зараз не існує. І навіть плутається трохи ветеринарна клініка з зоомагазином, коли власник просто йде до зоомагазину і замінює купівлю препаратів замість лікування. Це є недоцільна трата коштів, це є нанесення шкоди здоров'ю тварини, а також нанесення шкоди здоров'ю суспільства. Бо існують захворювання, які спільні для людини і для тварини, які передаються від тварини людині. Тобто власники тварин, самотужки намагаються допомагати тварині. Якби вони зовсім не лікували тварин, це було б гірше, правильно? Тобто якщо ми купуємо десь, скажімо, де-інде ті препарати, то на що ми можемо наражати тварину та людину? Розкажіть, будь ласка, про це, щоб це було зрозуміліше для усіх, хто зараз нас дивиться. По-перше, треба розуміти, що ці препарати повинні продаватися з консультацією ветеринарного спеціаліста. Медично. Ви говорите зараз? Так. Це ліки, медичні ліки, які використовуються для лікування тварин. Так, лікарські засоби, які повинні відпускатися із сертифікатами якості, правильно зберігатися, тому вони мають тоді діяти. А наразі зараз відбувається спонтанний продаж препаратів, хаотичний. Це призводить до того, що йде пряма шкода здоров'ю тварини. Людина не розуміє, як вона може допомогти своєму пухнастику, не розуміє, що вона шкодить своїй тваринці. Лікування не відбувається і просто власники не приходять на лікування, бо втрачають довіру і думають, що вся справа в ветеринарному лікарі, який призначає препарат. Пані Славно, в чому тут справа? Ми говоримо зараз про ті препарати, які можуть вироблятися без ліцензії, так? Тобто це підроблені препарати? Чи ні? Ні, я зараз кажу, що саме? За сертифіковані препарати. Які неналежним чином зберігаються? Неналежним чином зберігаються, продаються в неналежних місцях і продаються без умов зберігання, так як це лікарські засоби, і для них повинні бути умови спеціальні. Тоді вони будуть діяти, тоді вони не будуть шкодити. Угу. Тобто вся ситуація лише в тому, що неправильно зберігаються препарати і немає чіткої... Не відслідковується їх якість. Не відслідковується. А хто повинен відслідковувати якість? От як саме? Якість, це ж виробник відслідковує. Це повинно було регулюватися законодавчо. Коли я починала свою працю, це було у 2013 році, я на той час отримувала ліцензію на ветеринарні препарати.
Вона прибиралась декілька разів, поверталась, а потім зовсім її прибрали, і з цього часу почався хаос. Раніше зоомагазини не мали змоги купувати вакцини, що рахуються біопрепаратами, антибіотики, обробки від ектопаразитів та ендопаразитів, які мають токсичну дію, що призводить до серйозних наслідків отруєння, коли треба лікувати або просто втрачається життя. Скажіть, будь ласка, пані Слава, так було завжди? Так було завжди, а потім це змінилося, і наразі це зараз хаос серед продажів ветеринарних препаратів. А з якого року ми маємо хаос? З 2016 року це вже остання дата, коли була відмінена ветеринарна ліцензія на ветпрепарати. І всі засоби. Лікарі ветеринарної медицини знають про це? Так, знають. І як вони намагаються змінити? Хто з вас взагалі подіяв на те, щоб змінилася ситуація? Є група ветеринарних лікарів, яка неодноразово подавала законопроекти. Їх складали з українськими юристами та міжнародними юристами. І там піднімалися питання повернення ліцензії та рецептурних препаратів. Про захист ветеринарного лікаря як фахівця юридично та як убезпечення його життя, тому що у нас є ризикова професія. Якщо ми поглянемо на таку хворобу, як СКАС, вона досить у нас процвітає і ніяк не профілактується. Від цього захворювання немає лікування, є тільки профілактика – це вакцинація і тварин, і людей. Наразі ветеринарний лікар не захищений зовсім, немає змоги вакцинуватися. І в даний час мої колеги і ЮСАВА – це спілка ветеринарних фахівців, яка збирає петицію і подала листа до Міністерства охорони здоров'я України про те, що ветеринарний лікар та люди групи ризику – це лабораторні працівники, медичні працівники та хазяєва тварин – мають право на вакцинацію, особливо безкоштовну вакцинацію для збереження життя. Але це питання на поки часі що на не часі, стоїть, так? Так, а скажіть, будь питання... ласка, от зараз справді така ситуація дуже серйозна, ми рятуємо життя людей, і ми розуміємо, що в країні війна, але тваринами ми теж повинні опікуватися, так? Виходить, так, що могли би і раніше це робити, якби у нас все було на законодавчому рівні зроблено вірно, то ми би мали захист хоча би, так? А виходить, що зараз ми нічого не можемо зробити. Не діємо, так? І всі так. питання, які ви з спілкою намагалися поставити, вони не вирішені на сьогодні. Вони не вирішені і вони просто відхилені. Я думаю, що зараз найкращий час для змін. І кожне місто України має на гідну ветеринарну, має право на гідну ветеринарну медицину. І ветеринарні спеціалісти дуже високого фаху у нас в Україні є. І на своєму досвіду я бачила, як фахівці йдуть з професії, студенти також йдуть з професії. Бо коли в мене проходили студенти практику і бачили всі ці негативні наслідки, вони розуміли, що тут нічого не вдієш. Пані Світлана, скажіть, будь ласка, а чи можуть студенти, які обрали вже таку спеціалізацію, професію, чи можуть вони бути впевненими, що їхня робота в майбутньому буде приносити їм усе, що потрібно? Тобто вони будуть впевнені в тому, що це фахові спеціалісти, що вони люблять тварин, так? Так. Що вони віддають себе повністю цій професії, і вони будуть отримувати не лише винагороду за цю роботу, так? А ще і розуміння того, що все в нашій професії добре, так? В нашій ветеринарній професії. Але ж ми знаємо, що є багато клінік, які працюють на досить високому рівні ветеринарні, і ті студенти не просто проходять практику, а залишаються працювати лікарями. Так, і, в принципі, так. можна сказати про те, що саме цей прошарок ветеринарних закладів працює досить таки успішно.
Так. Як сталося, що в нас таке вийшло розмежування в суспільстві? Є, все ж є в Україні такі заклади, на які ми можемо дивитись гідно і бачити, що там все зроблено добре. Розумієте, тут є трошки різниця між такими клініками і чим відрізняюсь я, і чому я кажу про ці питання. Тому що кожен повинен займатися своєю справою. Ось от лікарі лікують, і вони не загострюють свій погляд на продажі ветпрепаратів. Вони просто їх назначають, а власники йдуть і купують, і вони мають право вибору, де купити. І ось тут уже починаються проблеми. І мої колеги знають про ці проблеми, бо вони стикаються, коли люди або невчасно приносять тварину, або приносять уже з наслідками застосування цих препаратів, і вони такі досить не то що ризиковані, летальні. Буває дуже багато таких випадків. Наприклад, є такі препарати. Ну, ми не можемо назви говорити в нашій так, студії. Не можемо. Ні, не можна. Так, як я займаюся і ветеринарною аптекою, і зоомагазином, і ветеринарною послугою, я ці питання бачу в себе на роботі, бо в мене такий комплекс. І в мене душа болить як за власника, як за тварину, бо здорова тварина – це щасливий власник. Тобто, що виходить що, пані Світлано, людина купила... Де вона могла купити цей препарат, так? Який подіяв, який подіяв на тварину, ну, наприклад, невідповідні умови зберігання? Який подіяв препарату. З токсичними наслідками? З токсичними наслідками. Так. Тобто або це точно через подіяв. Препарат. Точно про з неправильного застосування, бо якщо тварина має протипоказання, їй багато препаратів не можна. Вони мають смертельні наслідки. Але ж її назначив лікар? Ні. Цей препарат. Розумієте, тут така справа, що власники читають багато Google, якщо вони не пішли до ветеринарного спеціаліста, і намагаються самі полікувати. І вже коли отримують негатив, вони йдуть до лікаря, буває дуже запізно. Вже можливо нічого зробити. Ну, знаєте, це так само, як і з лікуванням людей, так? Ми зараз всі розумні, тому що є Google, так? Ми почитали, подивилися, ми знаємо вже, як лікувати, розбираємося в усіх питаннях і все. Тобто до фахівців можемо і не звертатися. Розумієте, так само і тут. Чому справа? Наприклад, вакцини, які профілактують такі захворювання, як СКАЗ, я вже наголошувала, лептоспіроз, які досить смертельне теж є, і там 70% летальності. І якщо цю вакцину собаці придбав власник через інтернет або через зоомагазин, де стоїть просто на поличці, не в холодильнику, вакцина просто не діє. Захворює тварина, треба лікувати тварину, або якщо симптомів немає, власник не здогадується і заражається. Але тут є такі наслідки, як захворювання нирок, сечовидільної системи, що призводить до пілонефритів або почечної недостатності, або до жовтяниці Васильєва. Це досить тяжкі захворювання. І профілактика – це профілактика вакцинація тварин. А скажіть, будь ласка, невже в магазині не розуміють, що вакцину потрібно зберігати в холодильнику? Якщо там працюють консультанти без фахового досвіду і не навчалися на ветеринарному факультеті, вони просто не можуть цього розуміти. Вони не можуть це пояснити, вони не знають схеми застосування і кому це можна радити. Тобто у нас немає такої заборони? Немає заборони. Те, щоб можна було продавати в будь-яких точках, де продаються засоби лікування тварин, і ми можемо купити в будь-якому магазині. В будь-якому магазині. І виходить, що ми таким чином можемо як і тварині, так і собі нашкодити.
І ось так і виходить. Так і виходить. А скажіть, будь ласка, до 2016 року таких питань, ви кажете, не було. Все було чітко, чи знову ж траплялися випадки? Чи могли власників таких магазинів оштрафувати, наприклад? Чи могли їх позбути ліцензії, там, права на торгівлю лікарськими засобами, ветеринарної медицини? Раніше таких питань не виникало, бо такі зоомагазини не мали змоги купити ці препарати. Просто не могли купити їх. У них запитували ліцензію, спеціальний дозвіл. І приїжджали з ветеринарної служби інспектори, і перевіряли ці і документи, і сертифікати якості, і ліцензію, і умови зберігання, умови праці, і умови зберігання навіть ветеринарних дієт, які потрібно теж відпускати у ветеринарних клініках або в ветаптеках. Бо якщо навіть ветеринарна дієта буде застосовуватися просто як корм, вона має свою шкоду. Вона теж призводить, наприклад, до утворення каменів, але іншої природи. І хазяїн просто цього не розуміє, коли купує без консультації. Пані Славно, а що потрібно робити, на ваш погляд, виходячи з тієї ситуації, яку ми маємо на сьогодні? Я вважаю, що треба змінювати законодавство ветеринарної медицини, треба повертати ліцензію на ветеринарні препарати, треба захищати і тварин, щоб убезпечити їх життя і убезпечити життя їх власників, бо власники просто не знають цих питань, бо вони не фахівці. Також я вважаю, що треба змінити закон про жорстоке поводження з тваринами. Це про те, що багато власників відмовляються від лікування, або просто неможливо довести від лікарям жорстоке поводження тварин, коли приносять на прийоми, ми це все спостерігаємо. Ці закони не діють і не мають ефекту. Тому я хочу закликати всіх колег, до спільної співпраці і до зміни законодавства, покращення якості життя тварин, здоров'я тварин, покращення якості роботи ветеринарних спеціалістів та підвищення рівня ветеринарних спеціалістів. І щоб все суспільство розуміло нашу користь для людства. У нашій ветеринарній медицині є таке гасло – медицина лікує людину, а ветеринарія лікує людство. Так що я думаю, що зараз саме той час. Давайте. Час для змін. Я вам дуже дякую, пані Світлано, що ви все хочете змінити це питання і вирішити, дати можливість підвищити свою кваліфікацію як ветеринарам, так і власникам тварин, тому що потрібно теж розуміти, з чим ви зіштовхуєтесь, як ви далі будете жити і чи будете здорові ви та ваші улюбленці. Це дуже важливо сьогодні. Знати. Ситуація змінюється, але якщо люди не будуть розбиратися, а будуть так само діяти, як і раніше, звичайно, що змін ми не побачимо. Тобто суспільство повинно все це розуміти. Світлана Ракитянська, ветеринарна лікарка, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що прийшли і що піднімаєте такі болючі питання. А ми зустрінемося за декілька хвилин.